Йоу, це другий випуск бекстейджу шоу, яке дивиться вся країна. Мене звати Богдан Шелудяк, і сьогодні ти дізнаєшся усі подробиці залаштунків шоу «Танці з зірками». Спонсором бекстейджу «Танців з зірками» є нова пошта – доставка майбутнього. Ласкаво просимо у майбутнє! Забирай відправлення, коли зручно тобі. А нова пошта подбає про швидкість та безпеку найцінніших вантажів, таких як кубок танців з зірками. Нова пошта – інноваційна доставка. Слухайте, друзі, від вас так зараз... Чекайте. Ні, енергія. Відчувається енергія. Дуже емоційний виступ. Артур, чи може буде... Можливо, тебе називати після того, що було на балконі, пірожене Артур Лагай? Якщо це зараз пасхалочка про пірожене, то ні, не можна. Не можна? Не можна. А солодкий Артур Лагай? Ну, солоденьким я був, коли мені було років 15, і я важив кілограмів на 20 більше, ніж зараз. Облизни Лагай. Нічого такого. Ну, це більше до Іри Білих, це вона зробила. Ви реально вже справжня танцювальна пара. У будь-якої пари є хтось головний. Признавайтеся, хто... Ну, чекай! О, я так і знав! Ну, ні, ну реально, ну хто веде? Я думаю, що у нас гармонія. Є гармонія моменти... Гармонія — це... Ні. А, між вами? Ми так, ми в енергетичній і у працівничій такій гармонії. Є моменти, коли я можу щось зробити, можу підсказати, можу щось побачити. Ну, хоча я не танцівник, а можу побачити, що щось не те. І, а є, ну, здебільшого, звісно, що Аня. Аня все робить, Аня щось там вигадує, щось може доставити, поставити. Ну, в любому випадку я хореограф, і він чоловік. Це поділено. Все, ти зараз відрізала просто вже все. Ти показала, хто головний. Реально, можна вже нічого не казати більше. Я думаю, ну, все залежить від обставин. Буває таке, що 50 на 50, буває таке, що Аня, буває таке, що я. Нормально все. Я правильно все сказав? Так, так. Я все правильно сказав. Ну, від вас реально вже із залаштунками до виступу було дуже багато емоцій, позитивних емоцій. Зараз я бачу, Артур, коли підійшов отак трішечки. Да, як вдається взагалі з цим боротися? Ну, я просто, блін, не розумію. Такий маленький ритуал, ми просто стаємо, тримаємось за руки і ділимося енергією. Я думаю, нам це допомагає. Так. Ну і, знаєш, в моменті, коли ти... Я думав, що цього разу, на другому ефірі, я не буду так переживати, але коли я вийшов на паркет, став, і я один. Розумію, що я зараз один, Аня десь там позаду зараз стоїть. І мене так почало калашматити у різні боки, я просто не знав, що з собою робити. Але потім вмикається музика, і просто йде такий, просто туман. Але він такий, ну, знаєш, теплий, приємний, такий густий туман. І ти просто робиш, тому що ти... Ось, тому що тебе навчили, і ти такий, окей, погнали. І потім момент, і все закінчилось. І ти такий, опять. Ну, ти впорався. Дякую. Ви класно впорались. І, в принципі, ти так на харизмі вийшов. Слухай, ми так і будемо з тобою робити вигляд, чи ми що один ми одного не знаємо. Зараз залаштунками Артур Логай, актор, який починає танцювати поряд з ним Ганна. Анна, сорян, поряд з ним Анна, вона вчить його танцювати. Скажи, Анно, чи не заважає акторська харизма Артура вам на паркеті? Заважає, його дуже багато інколи. Да? Тільки не на паркеті. Ну, не на паркеті, на тренуванні. На тренуванні. Ну що, скажи, що ти нічого не вчишся. Я вчусь, правда. Він дуже багато мені допомагає в чому. В плані акторської. Ну, тобто гармонія, про яку ви сказали, вона реально все так. Є. Так. Клас. Можливо, якісь претензії до Артура є? Бо я просто чого питаю. Ну, я знаю чувака, теж актор, високий, ну, симпатичний, підкачений. Ім'я починається на Бог, закінчується на Дан. Я вже не знаю. Ну, коротше, він вправо від тебе стоїть там. Можливо, там десь, колись... Хочеш ти змінити партнера по танцях? Обирай. Обирай. Звісно, що, блін, куди? Ви тільки з паркета пішли. Я кажу, в майбутньому, зараз не треба, я нікуди не спішу. Я відкрита для пропозицій. О, поняв.
Дякую. Це майбутнє. Ну, слухай, ну да, це, ну, це, дивись, ти вже зернятка, все. Зернятка во мені. Камеру вирубай. Ти що, дядя, я тебе зараз натолку. Стас, Горуна, йди сюди, у нас тут олімпійський. А я вже з ним поспілкувався, ми вже руку пожали, все нормально. Друзі, вам дякую за номер. Ну, а вам, друзі, хочу сказати, що підтримуйте нашу чарівну пару, тому що вони заслуговують вашої підтримки. Пишіть, що ви думаєте стосовно їх виступу та моєї пари з Анною у наступному сезоні. Будь ласка, підтримайте мене, будь ласка. Та я жартую, братан! Нова пошта – це найшвидша доставка. Забирай відправлення по дорозі з роботи, прогулянки чи магазину у поштоматах. Нова пошта – зручніше для тебе. Це був другий випуск бекстейджу шоу «Танців з зірками». І я, Богдан Шелдяк, радий бути з вами на головному паркеті країни. Танцюйте серцем та дивіться відео з іншими учасниками на нашому YouTube-каналі.